Декілька десятків торговців з ринку Маріон знову прийшли на сесію рівної ради. Люди скаржаться на керівництво ринку, буцімто ціна за оренду підіймається у декілька разів, а умови праці неналежні. Три місяці поспіль нас хочуть вижити з ринку Маріон і позбавити права на працю, яке гарантує нам Конституція України. Фактично хочуть знищити малий бізнес. Ми зафіксували достатню кількість порушень українського законодавства зі сторони адміністрації Маріону для того, щоб вважати договір між адміністрацією ринку і міською владою недійсним. Інформація про всі ці порушення ми надали правоохоронним організаціям для міської влади. Натомість міський голова Рівного невдоволених орендарів та адміністрацію ринку Маріон відправив до суду. Ми не на чому інтересі, нам без різниці. Очевидно, мені, як навіть не міському голові, хотілося, щоб там було новіше щось. Не таких бардак, як там зараз, бо це не ринок, зараз там просто це. Але ще раз, втручатись не збираюсь. Що суд прийме рішення, то й зробимо. Розвивати договір, згадайте мої слова, чому я доручив директору. Він принесе проєкт рішення, воно буде опротестовано в суді. Тому що неможливо, щоб хто робив, що хотів. А так тільки як по закону. Окрім цього, на сесію Рівноради прийшли невдоволені мешканці вулиці Соломії Крушеницької, 1. Люди скаржаться, у їхніх домівках холодно. За словами мешканців будинку, наразі централізованого опалення у них немає, оскільки їх відключили з технічних причин. Мовляв, мережі в аварійному стані. Я просив би, йде зима, будь ласка, підключіть котельну, зварка, труби і хай пускає, тому що біда будинку, люди добрі. Це амбіція Сухого, ось ще одної пані, яка живе за рахунок держави. Ну це вибачте мене, а де статут наш, статут? В них було, вони його відрізали, але його відновити, розплюнути. І це буде набагато дешевше. Очевидно, що ніде не краще. Я б на їхнє місце теж хотів. Я їх навіть агітував, щоб це зробити. Поки не зможуть домовитись, ніхто їм не допоможе. До такого висновку прийшла і комісія. Я ж навмисне створив комісію зі всіх представників всіх фракцій, щоб не казали, що хтось кудись перетягує. Я би їм хотів допомогти тим людям, я йому допомагав. Але я ніколи не казав, що я йому дам гроші. Я сказав, що я підтримую їх. Але якщо не буде хоч 5 чоловік проти, то ніхто не поможе, і депутати не поможуть. Далі депутати Рівненської міської ради проголосували за звернення до президента та Верховної ради з вимогою прискорити розгляд та прийняття законопроекту про антикорупційні суди, а також забезпечити формування Вищого антикорупційного суду протягом найближчих 6 місяців. Також депутати Рівної ради проголосували за виділення фінансової допомоги на лікування для 32 мешканців міста. Суми залежно від важкості захворювань коливаються від 3 до 20 тисяч гривень. А далі за порядком денним міські обранці продовжували та скасовували договори оренди різних земельних ділянок у Рівному. Аліна Примак, Дмитро Спіченко, у ритмі подій. Рік тому у парку Шевченка розпочали розкопки. Тоді ще ніхто не міг подумати, що під ним захована історія нашого міста. Спочатку там археологи розкопали підземні тунелі. Зараз запевняють, там точно заховані важливі пам'ятки Рівного. Наш об'єкт по характеру заповнювача, по характеру цегли відповідає повністю періодиці перших кам'яних будівель і споруд Києва. Ми говоримо про золоті ворота, про, наприклад, такий об'єкт, як Десятинна церква. Ми говоримо про Дорогобуж, це така сама датування має. І ми говоримо, наприклад, про церкву Святого Іова в Луцьку. Тобто періодика – це 10-12 століття. Зацікавилися рівненськими розкопками фахівці ледь не з усієї України. Місцеві археологи навіть отримали грантове фінансування Європейської комісії для своєї роботи. Реалізувати рівненський археологічний проект планують в 5 стадій, а місце розкопок отримало статус об'єкта культурної спадщини. Для Рівного це революційно. Чому? Тому що усталеною теорією походження міста Рівного і поширення територіальне міста Рівного було таке. Біля авангарду був дитинець, там будувалися всі замки, спочатку Маріїни Свицької, потім Любомирських, навколо того розросталося цей дитинець, геть до міста, в парку ніколи нічого не було, в принципі, як говорять, ну, така класична історія міста Рівного, і тут в парку щось дрівніше від палацу Любомирських, щось дрівніше від Маріїни Свицької. Після останніх результатів досліджень та експертиз, науковці вже сумніваються, що історія міста насправді була такою, як завжди знали вони та рівняни. Фахівці після завершення розкопок планують презентувати нову історію Рівного. Кажуть, місто започаткували не Любомирські, як про це пишуть історичні підручники, Рівне будували ще раніше. В сьогоднішній момент, на мій погляд, історія міста має кардинально переписуватися. Кардинально переписуватись хоча б з тої точки зору, що
Ми думаємо, що от любомирські такі великі благодійники тут місто розбудовували. Спочатку це місто хтось зруйнував, а потім, зробивши його селом, почали будувати палаци і в центральній частині, на залишку великого міста, щось робити. Це перший крок до того, щоб ми почали системно вивчати місто Рівне. Археологи, фахівці та небайдужі до історії міста рівняни перепрошують у місцевих. Кажуть, що розкопки у парку триватимуть щонайменше рік, а ось результат точно вразить усіх. Навіть згодом подорожувати тунелями міста зможуть усі охочі. А головне, дослідники запевняють, розкажуть рівнянам правдиву історію започаткування міста Рівного. Рівняни отримають задоволення, принаймні той, хто живе Рівним, той, хто любить Рівне, ви отримуєте дійсно потім від того продукту, який в кінцевому вигляді вже буде. Це будуть квест-кімнати, це будуть музичні співаючі фундаменти. Це буде дуже цікаво, дуже цікаво. Аліна Примак, Іван Комар у ритмі подій. Стан розвитку, успіхи та проблеми об'єднаних територіальних громад обговорили на форумі у Рівному. На захід зібралися представники влади області, експерти з України та за кордону та представники ОТГ. Експерт з Польщі Роберт Закжевський поділився позитивним досвідом проведення реформи місцевого самоврядування на прикладі своєї громади. На його думку, Україна має великий потенціал для розвитку. З іншого боку, я в жодному разі не хочу вам нав'язувати свою думку, я просто хочу поділитися з вами досвідом Польщі, і щоб ви вже вирішували і брали до уваги наш досвід. Чиновники наголошують, що такі форуми потрібно проводити частіше. Голова Рівненської обласної ради наголосив, що на Рівненщині вже утворено 26 об'єднаних громад, а 29 жовтня вибори відбудуться ще в 5 громадах. Дуже добре, що сьогодні процес децентралізації пішов трошечки вперед, можливо, не так, як би нам того хотілося. До кінця року ще Любашанська, ще шоста буде громада. Процес незворотній, процес іде. Є дуже багато перешкод, є дуже багато якихось викликів, але подібні заходи, які відбуваються сьогодні, і особливо за участі експертів з Польщі, які поляки вже давно завершили цю реформу і мають досить такий великий досвід. На перспективу для сформування громад наступного року Європейський Союз фінансуватиме проект будівництво центрів надання адміністративних послуг в об'єднаних громадах. На сьогоднішній день вже є 5 готових проєктів. Для того, щоб наші громади мали змогу брати участь у цьому проєкті, вони мають сьогодні вже думати про те, як розробити проєктно-кошторисну документацію, пройти всі необхідні процедури, експертизу з тим, щоб з нового року вони могли реалізовувати ці громади. Наскільки нам попередньо говорять експерти, що коштів має вистачити на всі наші громади. Питання тепер полягає в тому, щоб наші громади вже готували проекти. Форум у Рівному тривав 2 дні. Протягом наступного дня відбулися панельні дискусії на теми фінансової спроможності, перспектив економічного розвитку ОТГ, освітньої та медичної реформ. Форум об'єднаних територіальних громад області організовує Центр розвитку місцевого самоврядування. Катерина Озерчук, Іван Комар у ритмі подій. Сьогодні у Рівному побільшало мешканців. Водойма Басового кута стала новим домом для декількох десятків тисяч молодих риб. Тут нині провели зарибнення озера комунальні служби міста, кажуть, 590 кілограмів білого амуру та понад 2350 тонн товстолобику відтепер отримають рівненську прописку. Сьогодні ми тонну 600 зариблюємо товстолоба. Перша машина вже зараз прийде, буде 3 машини, десь приблизно по 0,5 тонни. Так, от по 600 кілограм. І в загальній кількості от спустили закуповуємо ми за рибок товстолоба і білого амура село Берег. Ось так із шумом та веселим хлюпанням в озеро входить перша черга нових жильців. Вони хоч і невеликі, близько 300 грамів кожний, проте, на думку рибних експертів, мають вже дуже гарні шанси на виживання серед хижих риб та людей. Впродовж тижня до адаптації їх охоронятимуть рибоохоронці. Адже лише один малюк білого амура вартував місту 49 гривень, а товстолобик – 28. І переїхали вони до обласного центру із перевіреної місцини. Був зроблений моніторинг між 15 господарствами і приватними особами, фізичними і юридичними. І вибрали по ціні, по рейтингу
саме виробника. Щоб це були не перекупщики, а щоб дійсно саме виробник цього малька. Так, і тоді і дешевша ціна, вони взяли на себе повністю транспортування. Є ветеринарний карантинний сертифікат, всі документи і вибрали якраз от село Берег. Експерти з рибоохорони кажуть, ці два товариша – білий амур та товстолобик – є чи не найкращими біомеліораторами в природі. Тому саме їх вирішили закупити для зарибнення басового кута. Ну, риба буде рости, вона буде відповідно в рості досягати показників, таких до 10-20 кілограм, тобто вона буде харчуватися вищою водною рослинністю, тобто вона очистить даний водний об'єкт. Це раз. От. І по-друге, що ефект від того всього, ми думаємо, що виб'ємо ще якісь кошти, щоб провели зарибнення даного водосховища, не тільки на ті, що були виділені кошти, а ще щось буде додано. Самі ж рибалки на березі озера тішаться, кажуть, риба тут добра. Пан Віталій зізнався, уловом смакують всією родиною, проте ловити нових мешканців наразі не збирається, чекатиме, поки ті наберуть ваги. Тим більше улов на басовому куті непоганий. Часом платвічка попадає, часом красноперочка. В прошлому році карпиловою на 7, на 8, на 10 кілограм, товстолоба на 13 кілограм ловив. Є риба, але трохи браконьєри сітками ловлять, там за поворотом ставлять сітки. То хлопці рибаки витягують, рвуть їх. Сітки. Експерти кажуть, за сприятливих умов нові мешканці басового кута не лише гідно почистять водойму від водоростів, але й виростуть у декілька разів і тішитимуть законослухняних риболовів вагою від 10 до 20 кілограм. Наталка Пастухова у ритмі подій. Наскільки рівненські медзаклади готові до медичної реформи, розповіли медики та представники влади. Медична реформа передбачає зміну фінансування системи охорони здоров'я і у 2018 році розпочинається з первинної допомоги. Ми на своєму рівні готові працювати в новій реформованій медичній реформі. Лише не від нас залежить, як всі закони будуть прийматися. Зараз на пацієнта виділяється в планах 370 гривень. Відповідно, є градація діти і пенсіонери, де, можливо, будуть більші кошти виділені. Ми чекаємо, ми надіємося. І дільничий лікар. Не тільки пацієнти очікують змін у галузі, а й медики. Поскаржився на недостатнє фінансування галузі заступник начальника обласного управління охорони здоров'я. Дуже давно цього хотіли. Саме гарантований об'єм надання медичної допомоги, який гарантує держава. Тому що нам також, вибачте на слово, надоїло за ці останні роки бути заручниками і вичитуватися всі проблеми, які були в галузі, а не зв'язані з медичними працівниками. Тому що недостатнє фінансування – раз. Витрата коштів, які безпосередньо йшли на заклад, на заробітну плату, тобто на захищені статті, на заробітну плату, на медикаменти, на комунальні послуги, вони були обмежені, і медичну послугу саме в лікуванні пацієнт не міг отримати, бо тих коштів було недостатньо. Медики кажуть, роблять певні кроки для старту медичної реформи. У комунальному закладі центр первинно-медико-санітарної допомоги центральні вже створили комунальний заклад та провели тендер та закупили сервери для створення електронного реєстру. І центральна частина міста вже має повністю електронний реєстр пацієнтів. Так само північна частина, де обслуговуються пацієнти в центрі ПМСД північний. Далі формується база даних «Схід, південь міста Рівного». Директор Центру розвитку місцевого самоврядування жаліється. Є проблема з кваліфікованими робітниками в медичних закладах, в селах та об'єднаних територіальних громадах. На селі ситуація набагато критичніша. Там є і кадрова проблема, немає лікарів, просто-напросто в нас саме така багатша, скажімо, Крупецька об'єднана громада, там, на жаль, немає лікаря, тому що є можливість і оплачувати, і допомагати, і житлові питання вирішувати, але лікаря там поки що, на жаль, немає. Тому особливу увагу, я сподіваюся, що держава в особі і МОЗ, і депутатського корпусу зверне на первинну медицину на селі.
Згідно нової реформи, в якого лікаря іде лікуватися, пацієнти мають змогу обирати самі. Сімейний лікар за місяць може приймати до 2000 пацієнтів. З 1 квітня стартувала програма «Доступні ліки», за якою випускають ліки за пільговими рецептами. Також хочеться зазначити, що майже уже до сотні лікарів перепрофільовано на лікарів загальної практики сімейної медицини. Загалом медична реформа передбачає те, що вони повинні перепрофілюватися, тобто лікарі-терапевти або лікарі-педіатри до 2020 року. На сьогоднішній день між управлінням та суб'єктами господарювання, а саме аптечними мережами, укладено 16 договорів про відшкодування ліків. Ось і на сьогодні 73 аптечних мережі, які знаходяться в місті Рівне, відпускають ліки за пільговими рецептами. Нова реформа бюджетним коштом покриває екстрену, первинну, паліативну допомогу та меддопомогу дітям до 16 років, допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами. До проекту не входить естетична медицина та послуги стоматолога. В проєкті бюджету на наступний рік уряд заклав рекордну суму на фінансування сфер охорони здоров'я – понад 114 мільярдів гривень. Втім, медики кажуть, це лише перший крок до впровадження страхової медицини в Україні. Всеукраїнський марш захисту тварин вперше відбувся у Рівному. На акцію прийшли близько 200 людей. Зоозахисники закликають громадян і владу ретельніше дотримуватися чинного законодавства щодо захисту прав тварин. Стартувала хода від Покровського собору. Люди з плакатами в руках рушили у бік центру. Під час руху учасники заходу вигукували різні гасла: «Цирк без тварин», «Досить знущань». На Майдані Незалежності виступили активісти, зокрема згадали прикрий випадок із цирком Кобзов, якому померла жирафа. Також розповіли про інші випадки смерті тварин. Багато учасників вийшли на вулиці разом зі своїми домашніми тваринами. Під час маршу відбувся збір підписів за універсал гуманності, який передадуть у Київ до Кабміну і Верховної Ради, а також представники європейських зоозахисних організацій, які підійматимуть питання захисту тварин на найвищому рівні. Всеукраїнський марш за права тварин відбувся ще в 17 областях країни. Катерина Озерчук у ритмі подій. Зелену зону у парку на Грибнику поблизу ПДМ хочуть відновити. Для цього активісти створили цілий проект і потребують підтримки фінансової. Кажуть, завдяки громадському бюджету процес відновлення парку стає можливим. Безпечність, зручність та доступність – це першочергові умови для розвитку цієї зеленої зони. Це все ми робимо для того, щоб активізувати співпрацю громади, влади, бізнес у створенні кращих просторів міських, щоб об'єднати зусилля, щоб консультуватися, щоб змінювати те, що не подобається, на те, що дуже добре функціонує, якісне, приємне для того, щоб люди там відпочивали, спілкувалися, проводили час. Громадські активісти, архітектори та влада міста хочуть створити у парку саме громадський простір. Цю територію рівняни хочуть відновити та зробити її більш безпечною як для дорослих, так і для дітей. Наразі проект щодо відновлення парку проходить другий етап у конкурсі бюджету громадських ініціатив. Я би хотів, щоб і Дмитро Котляров, і наша ініціативна група, і, можливо, Ірина Олександрівна, і я буду думати, як зробити таким чином, щоб потім утримання цього парку також було ефективним, якісним і не навантажило з одного боку ПДМ, а з іншого боку давало можливість цій території бути ошатною. І я би хотів би, знову ж таки, на підтвердження того, що я буду і надалі підтримувати подібні проекти, запевнити, що якісна реалізація цього проєкту буде хорошим дороговказом для реалізації подібних проєктів в інших частинах міста. Парк на Грибнику щороку притягає увагу активістів та небайдужих рівнян, розповідає директор ПДМ Ірина Первушевська. Втім, наголошує, найбільш активно працюють тут її вихованці. Вони кожного сезону прибирають парк, саджають дерева, тому що ці дітлахи саме більше потребують зеленої зони. Якщо цей парк знаходиться в епіцентрі музичної школи, палацу дітей та молоді, університету, 10-та школа, 15-та, 5-та, то безумовно тут повинні розвиватися інфраструктура, яка дає рівень позашкільної освіти з дітьми та молоддю. І якраз оце було в основі того, щоб дійсно парк зажив новим життям. Тому що за той період часу, що він існує в такому вигляді, єдиний палац дітей та молоді вдихав в нього життя. Тобто ми тут проводили заходи, ми його розбухували якось в культурному такому сенсі і робили, щоб він був активнішим.
Аби привернути увагу до парку, 21 жовтня тут організовують міський пікнік, де також представлять концепцію майбутнього вигляду цієї території. Розпочати планують о 10-й ранку. На зустрічі організатори обіцяють провести екологічні майстер-класи, цікаві квести, а також конкурси, шоу, частувати присутніх вуличною їжею. Від рівнян чекають допомоги із розчищенням парку та голосів за проект громадського бюджету. Голосування вже розпочалося і триватиме до кінця жовтня. Віддати свій голос можна віртуально на сайті «Громадський проект Рівне». Аліна Примак у ритмі подій. Театральну залу для екстремальних постановок просять у Рівному. Вихованці ПДМу та інша творча еліта зможуть там демонструвати рівнянам незабутні шоу, каже автор проекту. Тому він запропонував його місту та зареєстрував на сайті громадських ініціатив, аби з бюджету Рівного профінансували створення такої зали. Експертів та комісію громадського бюджету повністю влаштовує даний проект. Лишилось лише поголосувати рівнянам. Така потреба вже виникла давно, тому що в місті по суті, немає своєї професійної театральної сцени, хоча в місті є досить багато колективів. І ми інколи стикаємося з тим, що ми не можемо започаткувати якийсь певний проєкт, наприклад, провести за кошт громадського бюджету на малій сцені драмтеатру, тому що ця сцена належить області, а не місту. Користуватися сценою зможе будь-хто – початківці, юнаки чи колективи, запевняє автор ініціативи. Розташувати її планують у Рівненському палаці дітей та молоді із залом більше як на 50 місць. Для цього просять у міста 1 200 000 гривень. За ці кошти облаштують сцену та підвал, у якому і відбуватимуться театральні постановки. Це створення підлоги, там треба углиблення підлоги, потім робити настил. Потім ми вже сьогодні, є попередні домови, мовленості з тим, щоб зробити проект, щоб вхід був з холу Палацу дітей та молоді, планується гвинтова драбина. Потім це обладнання, як ви казали, стільці, відповідно, театральні, це всі комунікації, витяжки, електрокомунікації і відповідне обладнання. Професійна театральна сцена не з'явиться без голосів рівнян, наполягає автор проекту, тому закликає голосувати за проект на сайті громадського бюджету Рівного. А коли актори та ініціатори ідеї отримують фінансування, обіцяють тішити рівнян яскравими шоу, театральними історіями та сучасними постановками. Аліна Примак, Іван Комар, у ритмі подій. Урочистості з нагоди вручення членських квитків Національної всеукраїнської музичної спілки відбулися у Рівному напередодні. Спілка пишається новими членами, які приводять нові колективи та відроджують музичну культуру в Україні. Коли я став головою, у нас долучилось до спілки 42 члени цієї спілки. Це найкращі керівники колективів області, також солісти, виконавці, інструменталісти. Дуже приємно, що ожила якраз спілка. До музичної спілки трохи раніше вступив керівник оркестру «На спів» Рівненського міського будинку культури Сергій Мостовий. Він вже втілив у життя музичний проєкт «Весна Івасюка». Але, за його словами, у нього ще багато планів на майбутнє. Зараз готуємо новий проєкт «Концерт пам'яті Мозгового». І ще багато-багато цікавих нових творів. Хочемо, щоб музична культура Рівненщини, де всієї України жила і процвітала, і розвивалася в подальшому. Вступити до музичної спілки зможуть не всі. Керівники зараховують лише тих, хто має свої колективи та вже тривалий час виступає на сцені. Вступають музиканти, які зробили якийсь внесок у музичну культуру. Треба дійсно мати якісь такі поважні заслуги. І дійсно ці люди, які зараз виступають на сцені, це дійсно поважні люди у музичному колі Рівненщини, і не тільки Рівненщини, тому що багато з цих колективів виступали не тільки в Україні, а й за кордоном. На вручення членських квитків зібралося чимало людей, але, незважаючи на це, керівники спілки й надалі чекатимуть, що до них будуть приходити нові, талановиті та молоді люди, аби відроджувати українську музичну культуру.
Віктор Терещук, Катерина Озарчук, Іван Комар у ритмі подій. Молодий та популярний письменник Макс Кідрук пропонував дубинським читачам не озиратися і мовчати. Саме з такою містичною назвою вийшов черговий роман з елементами жахів і техно, який письменник презентував у Дубінській центральній районній бібліотеці. У своїй новій книзі автор торкається проблеми спілкування між батьками та дітьми, дитячої жорстокості та підліткового бажання втечі від реальності. Уявіть, що на землі існує місце, яке ніби застигло в часі. Місце здатне сховати будь-кого, хто прагне втекти від реальності. І уявіть, що для того, аби туди потрапити, достатньо не озиратися і мовчати. Проблема лише, що у такому місті часом з'являються речі, страшніші за те, від чого ховаєшся. Досить солідний в об'ємі роман «Не озирайся і мовчи» вийшов з-під пера письменника менше, аніж за рік. Макс Кідрук розповідає, що працювати над новою книгою було легко, а ось тур «100 міст Ніом» є менш романтичним та іноді виснажливим. Варто зауважити, що презентація такого формату на підтримку книги в Україні вперше. Письменник розповів, чому наважився на тур. У вас ще вдумно, у вас ще є книгарня і ви ще маєте вибір. Я знаю багато містечок, де просто, тобто ти хочеш читати, але в тебе немає жодного шансу. Так ось в райцентрах, в багатьох центрах цього немає. Тобто в людей просто немає жодного шансу зачепитися за літературу. Тому ми туди їдемо. Ну і друга причина, безперечно, я цього не приховую, це важливо для мене, для мого зростання. Тобто ми зараз збираємо, у нас аншлаги в Києві, у Львові, і я переконаний, завтра буде аншлаг у Рівному, з цим все окей. Але я розумію, що мені потрібно далі рухатися, потрібно рости, тому що молодь підростає, і я мушу зараз поборотися за них також. Книги Макса Кідрука користуються популярністю як в Україні, так і за її межами. Молодий автор розповідає, що не боїться критики і полюбляє, коли його історії викликають у людей привід для дискусій. Письменник також хотів би, щоб його романи екранізували в Україні. Є дуже великий інтерес від двох продюсерських агенцій в Україні, і одна з них вже навіть зробила розкадровку режисерського сценарію. Тобто ми досить далеко просунулись в підготовці, але це все впирається в одну банальну річ – фінанси. І, власне, яку я хотів би, тобто це, мабуть, в першу чергу зазирнив у мої сни. І майже в такій самій мірі, як і Зумс, я хотів би, щоб екранізували мою нову книгу «Не озирайся і мовчи». Для гостей, які завітали на презентацію, вистачило і містики, і вражень. Харизматичний письменник полонив увагу дубинських читачів. Мені цікаво, про що він пише, особливо хочеться ознайомитися з його творчістю, саме тому, що він багато подорожує. Саме з тими місцями він казав, що він пише багато про свої подорожі. Саме це мене зацікавило. Вже вперше відкрила, мені дуже сподобався цей автор, і я надихнулася його розповіддю і вирішила купити собі його книгу. Я вперше познайомилася із творчістю Кідрука, коли натрапила у бібліотеці на його книгу «На Зеландію». І я прочитала її якраз літом, у період, коли мрії, натхнення, бажання кудись поїхати, поподорожувати. Ця книга мене надзвичайно зацікавила, дуже цікава, дуже мотивує до пригод, до подорожей. Настільки я вражена і настільки задоволена, що я потрапила саме до познайомилася з таким чудовим письменником, адже я, як багато молоді, любить також подорожувати і дуже мріє відвідати багато цікавих місць. І, знаєте, мотивувало мене дуже. Я читав книжку його «На Зеландію». Він пише про пригоди цікаві. І вийшов сьогодні, так як багато студентів, молоді, буде поспілкуватися з ним, послухати його, про цікаві подорожі, про здобути нове враження. Вже традиційно анонсуючи свою наступну книгу «Де немає Бога», письменник розповів, що це буде абсолютно інший роман, адже в ньому не буде містики та фантастики, притаманної попереднім його книгам. А ще дав кілька порад письменникам-початківцям. Любити те, що ти робиш. От в тому то проблема. Багато молодих людей, вони хочуть бути письменниками. Вони хочуть давати презентації, роздавати автографи, хочуть, щоб їх впізнавали на вулиці. Але це шлях в нікуди. Значно важливіше хотіти стати письменником. Не бути письменником, а стати письменником. Так от, стати письменником, на відміну від бути письменником, означає не роздавати автографи, не презентувати книги, а означає
кожного дня писати. Означає любити книги і постійно читати. 80-100 книг в рік. І писання кожного дня. Команда Comfort Service стала чемпіоном та володарем Кубку Брендліги з мініфутболу. В змаганнях, які були започатковані лише цього року, загалом взяли участь 12 команд. За підсумками повноцінного розіграшу чемпіонату, де суперники зіграли кожен з кожним у два кола, саме Comfort Service став найуспішнішим та вписав свою назву в історію Брендліги як перший чемпіон та володар Кубку. У запеклій боротьбі ми здобули це чемпіонство. Команди всі були хорошого рівня, багато, дуже мало було матчів прохідних. Основна маса матчів проходила в запеклій боротьбі, що свідчить про високий рівень турніру. В Рівному це, напевно, один з найкращих турнірів, який відбувався останнім часом. Щотижня, починаючи 16 квітня і аж до 12 жовтня, футбольні баталії тривали на мініфутбольному полі у Рівному. Серед усіх команд-учасників варто виділити ФК «Адамівка». Її футболісти щоразу добиралися на ігри з Костопільського району. За підсумками чемпіонату їм дістались бронзові нагороди. Незважаючи на дальню дорогу, гравці не шкодують затраченого часу та зусиль. Я отримав масу задоволення. Опит, не знаю, як по-українськи сказати. І взагалі досвід, да. Взагалі рівень турніру був найвищий. Я думаю, що після нашого ми приїжджали, ще будуть підключатися інші там, як такі команди з інших міст, найближчих, там, навіть найдальніх. Ну, взагалі воно то вартувало. Третє місце зайняли, як кажуть. І мені дуже сподобалось взагалі. Рівень організації найвищий, як я повторюю ще раз. До суддівства претензій немає, в організації немає. Класно, претензій немає взагалі. Організатори змагань також задоволені результатом своєї роботи. Директор турніру Денис Пашкевич, на плечі якого лягли всі організаційні питання, каже, що майже всі поставлені цілі були виконані. Проте деякими нюансами він не задоволений. Що планували, практично все вдалося. Не вдалося, стартувало 12 команд, закінчили перші 11. Хотілося б, щоб команд було більше, і вже люди дзвонять на слідуючий рік заявляють, хоча ще до слідуючого чемпіонату півроку вже є напрацювання, тобто я думаю, що в слідуючому році команд буде більше. А так, ну, я думаю, що, як сьогодні сказав міський секретар, якщо будуть строїтися площадки, будемо грати на декількох площадках, щоб люди ходили, щоб люди бачили цей турнір, він тоді буде розвиватися і рости. До слова, срібні нагороди виборола команда «Хімік», а всього за час змагань було зіграно 121 гру та забито 865 голів. Як обіцяють організатори, вже з квітня 2018 року розпочнеться другий сезон Брендліги. Змагання проходять між аматорськими мініфутбольними командами, а тому організатори чекають на нових учасників змагань, які бажають пограти з гідними суперниками та поборотись за перемоги. Дмитро Мельничук, Олександр Мрозович, у ритмі подій.